І з нами на зв'язку Надія Сарна, журналістка Славутича. Надія, вітаю вас. Чуєте нас? Все ок? Так, ви мене чуєте? Доброго дня. Так, чую вас добре. Розказуйте, що відбувається в Славутичі, тому що є інформація, що то русські отошли, то отошли не туди. Що там твориться? Отже, наразі ситуація вже тихо, але зранку було дуже галасно, тому що російські окупанти десь ближче до 9-ї ранку зайшли в місто, і в них була спроба нас, так мовити, піджати під себе. Але народ Славутича не зламний. Всі мешканці міста Славутича вийшли на центральну площу, це десь близько 18-20 тисяч людей. Такого міста вже не бачило давно. Всі вийшли з прапорами міста Славутича, але ці потвори були налаштовані досить агресивно. Вони почали випускати сльозоточиві гранати, там щось стріляти в повітря, але люди не зупинилися, вони почали їх проженяти і дійшли майже на дорогу, яка веде до виїзду до міста. І нам стало відомо, що міського голову вони взяли у полон. Депутати місцевої ради, Славутицької міської ради, вийшли на перемовини з ними, їх міського голову вони відпустили. Також вони зламали телеграм-канал міського голови. Потім на перемовини вів особисто міський голова, і було вирішено, що вони покинуть місто, але залишить свій блокпост, і Україна, і Славутич залишається під прапором України. І Славутич – це Україна, слава Україні, героям слава. І вони прям справді пішли, залишили оцей свій жалкенький блокпост і пішли. Ну це русські, від них я просто хочу сказати, що від них же ж всякого недоброго можна чекати, і вірити їм точно не можна. Було повідомлено міському голові, що вони до обіду будуть по місту, вони подивляться, чи нема в нас зброї, заїдуть в поліцію, подивляться, чи не налаштовані, чи нема в нас техніки, щоб вони розуміли, що ми не озброєні, в нас нема БТРів, в нас нема танків. І воювати проти мирного населення – це суперечить всім правам конвенції. І також вийшов батюшка з церкви, розмовляв з ними, казав, що якщо у вас є хрести, то знімайте їх, тому що люди, які вірять в Бога, не мають права так чинити. Тому наразі така інформація, що вони залишають місто. Особисто я бачила, як важка техніка поїхала до виїзду з міста. І сподіваюся, що вони сюди більш не повернуться. Хочу подякувати всім славучанам, хто не побоявся та вийшов з прапорами України та скандував, що Славутич – це Україна. Ви – наші герої. Тільки разом, тільки всі разом ми зможемо боронити нашу країну та нашу державу. Надь, ви і так герої для всіх, от реально для всіх. Без зброї показати русським на танках, в принципі, куди їм треба йти, в яку землю заритися. Україна – це не Росія, а Славутич – це ні Пітер, ні Москва, де будуть від одного чувака з дубінкою бігати всім, вибачте, містом. Нехай знають, що їх тут чекає. Чи злякались вони, чи не злякались, чи пішли на перегрупування, але, в принципі, помста їх дожене. Я переконана в цьому, і їх переконую теж. Дякую, Надь, дуже. Надія Сарна, дякую, журналістка, розповідала нам про насичений, насправді, гарячий ранок в Славутичі, але поки що інформація така, що русські обіцяють після обіду зі Славутича піти. Поки перевіряють, чи є там зброя у беззбройних людей, які, нагадаю, на танки кинулися з голими руками.